У селі Шевченкової Одеської області кількість хворих на кір зросла до 48. До лікарні забрали лише двох маленьких пацієнтів. У них недуга спровокувала пневмонію. Інші діти лікуються вдома під наглядом медиків. Їхні батьки, члени релігійної громади, категорично відмовляються відправляти дітей у лікарню. А раніше не робили малюкам щеплення. Відсьогодні у селі на 3 тижні закрили школи та дитсадки.